Олександрійські спортсмени повернулися з чергового чемпіонату з нагородами. У чемпіонаті України з пауерліфтингу та окремих дисциплін брали участь понад 80 спортсменів майже з усіх областей України. Олександрію представляло 9 спортсменів з громадської організації «Сильна Олександрійщина». Наша команда брала участь в чемпіонаті України з пауерліфтингу та окремих дисциплін, який проходив в місті Києві 28 листопада. Від нашої організації була відряджена команда у складі 9 чоловік, 2 спортсменів, із яких приймали участь в 2 дисциплінах. В загальному заліку наша команда вибрала 8 золотих, 2 срібних і 1 бронзову медалі. Серед тих, хто здобув перемогу на чемпіонаті, були такі олександрійці: Марія Загорулько, Валерія Щукіна, Богдан Піліпенко, Євген Коваленко, В'ячеслав Шилов, Сергій Ткач, Микита Богданов, Артем Гуч та Олексій Чиж. Нагороди були за 1-3 місця медалі, ексклюзивні, виготовлені для цього даного чемпіонату, та дипломи. А за 1-е місця спонсори – це спортивне харчування і там спортивний інвентар мінімальний – були нагороджені за 1-е місця. За словами Олексія Чижа, це були останні змагання у цьому році, в яких брали участь спортсмени громадської організації «Сильна Олександрійщина». Далі на них чекає невелика перерва і підготовка до наступних змагань у новому 2016 році.